Його вже списували як лузера, але цей старий американський вовк, добрий друг України, тріумфально повернувся. Джо Байден вирвав суперперемогу у так званий супервівторок на праймеріз – внутрішньопартійних виборах демократів. Віце-президент часів Обами здобув лідерство в 10 із 14 штатів, у яких відбувалось голосування. Ми повинні перемогти Дональда Трампа. І ми можемо, але ми не маємо стати такими, як він. У нас не повинно бути безкінечної війни між сторонами. Потужний успіх Джо Байдена на праймерізу переважно афроамериканській Південній Кароліні 29 лютого та виграний супервівторок 3 березня дозволили перехопити лідерство у Берні Сандерса. Кандидата лівого крила демократичної партії. Сандерс здобув перевагу у трьох штатах на старті гонки в лютому, тоді як початок для Байдена виглядав катастрофою. «Я виліз із могили», – сказав екс-віцепрезидент після голосування цього вівторка. За даними американського видання New York Times, нині Байден випереджає Сандерса майже на 100 голосів виборщиків. Попереду праймеріз ще в понад 30 штатах, тож розслаблятися рано, хоча динаміка у Джо Байдена дуже позитивна і обнадійлива. Чого не скажеш про позиції Берні Сандерса? Уже абсолютно очевидно, что Берни Сандерсу будет очень и очень сложно в ближайшем будущем получить первенство. И возможно, что гонка затягивается теперь на долгое время, возможно, вплоть до поздней весны и даже лета. Остаточно ім'я головного суперника Трампа від Демократичної партії стане відомим на партійному з'їзді в липні. Після супервівторка варіантів залишилось усього два – або Джо Байден, або Берні Сандерс. Демократичний соціаліст, як себе називає Сандерс, втратив перевагу, але здаватись не бажає. Це його вже друга спроба стати президентом Сполучених Штатів. У 2016-му Сандерс програв номінацію від демократів Гіларі Клінтон. Коли ми почали президентську гонку, всі казали, що це неможливо. Але сьогодні я кажу абсолютно впевнено. Ми виграємо номінацію в демократичній партії та переможемо найнебезпечнішого президента в історії цієї країни. Хто здатен перемогти Трампа – Сандерс чи Байден? Одне з ключових запитань серед демократів на етапі внутрішньопартійної гонки. Для Трампа ж республіканські праймеріз перетворились на формальність. Він беззаперечний лідер всередині своєї партії. Всі зусилля його кампанії вже давно спрямовані на боротьбу з демократами. Хоча реакція Трампа на втрату лідерства Берні Сандерса вельми своєрідна. Все сфальсифіковано проти Барні. В цьому немає сумніву. Здається, це трохи несправедливо. Після того, як мер з Індіани Піт Буттіджич, відкриття президентських перегонів 2020-го, а також сенатор Емі Клобучар зняли свої кандидатури перед супервівторком і публічно підтримали Джо Байдена, Трамп звинуватив істеблішмент Демократичної партії в нібито змові проти Сандерса. Трамп розпускає конспірологію, мовляв, їм за це пообіцяли посади. Це називається послуга за послугу, так? Послуга за послугу. Трамп підтримує Берні Сандерса, тому що люди в Сандерсі для себе самого удобного кандидата, із якого було б виліпити неку таку карикатуру соціаліста, радикала, чи не комуніста. І да, несмотря на то, як буде розвиватися далі праймеріз демократів, я вам гарантую, що Трамп тільки усилить цю тактику з цілею розколоти електорат демократів, запустити некі такі теорії заговора. Результати супервівторка виявилися невтішними для сенаторки Елізабет Уоррен, яка програла навіть в рідному штаті Масачусетс. Колишній мер Нью-Йорка, медіамагнат-мільярдер Майкл Блумберг, який витратив на рекламу півмільярда доларів, теж не отримав бажаного успіху, тож учора зняв свою кандидатуру на користь Байдена. Я подозреваю, что госпожа Уоррен дает свое предпочтение Берни Сандерсу, потому что их позиции максимально близки, в то время как мэр Блумберг очень важен для Байдена не только своей поддержкой на словах, но и тем, что он обещал с самого начала, что будет тратить свои деньги не только на свою кандидатуру, но на кандидатуру любого выдвиженца из партии. І членів партії демократів, які зможуть побідити Дональда Трампа.
Обидва нинішні фаворити демократичного табору, і Сандерс, і Байден, обіцяли підтримувати Україну в реформах та в боротьбі з російською агресією. Проте позиція Байдена містить більше конкретики, кажуть експерти. Додаткова агресія змусить США посилити тиск, зокрема через розширення діючих санкцій. Наразі нашим головним пріоритетом має бути тісна співпраця з нашими європейськими союзниками, аби допомогти новому українському уряду виконати свої обіцянки реформувати економіку, покращити рівень життя та значно зменшити корупцію. Я б зробив Україну пріоритетом зовнішньої політики США. Я хотів би надати більше американської безпекової допомоги, зокрема зброї для посилення спроможності України захищатись. В економічному плані я б працював над збільшенням прямих інвестицій із Заходу та підтримкою енергетичної незалежності України від Росії. Несомненно, Україні більш вигідна кандидатура і победа Джо Байдена. Берні Сандерс изоляционист. И в чем-то он обратная сторона той же трамповской медали. И я не уверен, что он будет столь же жесток и последователен в противодействии российской агрессии против Украины, как будет Джо Байден. Розстановка сил у середині демократичної партії США із лідерством Байдена, який закликає об'єднатись проти Трампа, відновлює на порядку денному пригаслий фактор нещодавнього імпічменту. Минулого року Палата представників Конгресу Сполучених Штатів, де більшість у демократів, звинуватила Трампа в перевищенні влади через те, що він вимагав політично вигідних розслідувань проти Байдена та його сина Гантера в Україні шляхом шантажу Києва військовою допомогою. Але республіканська більшість у Сенаті зберегла Трампа у Білому домі. Приголомшливий камбек колишнього віцепрезидента США може штовхати команду американського президента до посилення дискредитації Байдена, каже Залмаєв. І так звана українська карта в цьому контексті залишається. Хоча козирем Трампа після усіх викриттів у Конгресі її уже навряд чи назвеш.